Організатор акції Олександр Кахай каже, ідея висадити дерева біля ліцею з'явилася ще на початку карантину. Чоловік побачив у мережі відео з висадкою горіхів, тому вирішив спробувати і сам. Від початку карантину Олександр висадив вже 5 горіхів і 10 каштанів. А сьогодні разом з другом вирішив зробити це й на території ліцею. Сьогодні висадили 4 волоські горіхи і 11 кінських каштанів. Це все абсолютно безкоштовно в плані реалізації через те, що горіхи знайшлися вдома і каштани теж. Їх просто замочили на 2 тижні, вони пустили корінці і потім їх висадили в стаканчики в землю, для того, аби потім стаканчик можна було розламати і земляником з саджанцем висадити в землю. До акції з висадки дерев приєднався Владислав Катін. Каже, в Запоріжжі погана екологія, і тому, на його думку, дерева треба висаджувати чи не кожен день. Я посадив три дерева. Ми тільки почали. Ми знаємо, що у нас статистика захворювань легень з кожним роком тільки зростає в рази. Тому ми сподіваємося, що за нашим прикладом люди будуть також не стояти осторонь і допомагати нашому місту. Завжди готові допомогти школі, щоб було красиво. Я хочу, щоб біля нашої школи росло багато дерев, щоб її оточувала тільки краса, квітки, дерева. Коли я вже закінчу школу, тобто воно ще буде рости. Це буде пам'ять. Через 2 тижні організатори акції планують висадити дерева і в інших районах Запоріжжя. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.